наших глядачі, прокидаємось скоріше, бо недільний сніданок вже прокинувся. І ми готові разом з вами зустрічати велике християнське свято Різдво. Кажуть, в цей день Христос се рождає, славімо Його. І сьогодні ми з вами приготуємо, що приготуємо, ще не знаю, нам скаже про це наш постійний майстер-шеф Аліса Берщевська. Аліса Берщевська, доброго ранку. Доброго ранку. Аліса Іванівна, що ми будемо сьогодні готувати таке до різдвяного святкового столу? Сьогодні ми з вами приготуємо до такого свята великого пиріг, який називається Різдвяна зірка. Ви в нас завжди дуже креативна і всі ваші рецепти дуже смачні. І головне, що готуються вони з гарним настроєм наших помічників. А їх в нас сьогодні дуже багато. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ви вже з нами готові щось готувати? Молодці, дуже дружні. А ви знаєте, що головний інгредієнт будь-якої страви – це гарний настрій та посмішка. Ви вмієте посміхатися? Так! А покажіть, як ви посміхаєтеся. Молодці! А зараз давайте з вами розкажемо, як кого з вас звати. Я Коля. Я Соня. Мене Ніка. Софія. Мене звати Мар'яна. Мене звати Настасія. Я Маріна. Дуже приємно. А з ними їхні матусі, які сьогодні не будуть стояти на кухні, а будуть чекати, поки їх нагодують їхні діти. Отже, давайте познайомимося з вами. Мене звати Ксенія. Мене звати Маріна. Мене звати Інна. Мене звати Світлана. Дуже приємно, я знаю, що час плине швидко, це знайомо по нашій програмі. Тому давайте розпочинати. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні, наша дружна команда готова. І зараз ми вам розкриємо секрет, як такою великою командою швидко приготувати різдвяний пиріг, адже до Різдва залишилось так мало. Отже, Аліса Іванівна, що ми робимо? Треба підготувати необхідні інгредієнти. Дівчата, будь ласка, сійте борошно швиденько. Ви, будь ласка, підготуйте горіхи. У нас вже горіхи підсмажені. Насипайте такими невеликими порціями на стіл. І подрібніть їх, тільки не дуже дрібно, розумієте? Так, щоб шматочки були такі, такі трошечки, розумієте, да? Так от притискуйте, такого, да, подрібнюйте, щоб не сильно були вони мілкі, інакше вони були смачні, розумієте, в пирогі нашому. Давайте, сюди будете складати, які вже горішки подрібнені. Так, з дівчатками ми зараз розіб'ємо яйця. Давайте, я вмію яйця. Да? Давайте я вам покажу, тако робиться, розумієте, тако, і швиденько розбивається яйце. Ви зможете так зробити? Ножем. Ага, ви вмієте, ну так теж можна. Дуже добре. Так, тепер ми зараз попросимо нашу ще помічницю одну. Давайте зараз вам, бачите, коли яйця розбиваєте об край, бачите, що робиться? Воно сипеться, може попати шкаралупа, що нам не досить необхідно. Мар'яна, будь ласка, збийте нам яйця до однорідної маси. Ми будемо готувати їх частину в тісто і будемо залишати частину на змащування. Так, горішки подрібнюються. Оце частинка дуже ще велика. Дивіться, да, щоб у вас був гарний пиріг, смачний. Так, і ми будемо ще розтоплювати маргарин до такого сметаноподібного стану в мікровільновій печі. Так, сійте, будь ласка, робіть.
вже просіяли борошно, подрібнили горіхи, збили яйце. Отже, замішуємо тісто. Так, тісто вже зрозуміло, так, що ми вже будемо замішувати. Всипайте сюди, будь ласка, цукор. Що? Горіхи ви подрібнили, молодці. Давайте прибираємо своє робоче місце. Поки залишимо горішки, це буде для начинки. Цукру багато, це буде солодкий пиріг. Так, це солодкий пиріг, буде у нас дріжджовий, такий здобний. Так, далі, всипаємо дріжджі, будь ласка, всі. Ми зараз з'єднюємо всю суху сировину, розумієте? Її треба з'єднати, і ці борош, дріжджі додаються до сухого борошна. Всипайте, так. Ви взяли таку ложку, так? Я хотіла таку, дати гарненьку. Так, давайте дерев'яну ложку. Перемішуйте, всипайте, всипайте і перемішуйте рівномірно. Так. Висипайте все і перемішайте. Всипайте, всипайте борошно. Ближче подсуть. Ви беріть зараз. Прибрали своє робоче місце? Ні, так? Беріть, прибирайте. Я кончу. Давайте гарненько. Так, ви вже зрозуміли, так? Це вже зробили. Молодці. Що робота вже закінчується. І треба нам тепер додавати до нашої суміші сухої рідину. Склянку додаємо води. Можна додавати молоко. Так, ми додаємо теплу воду, температура 30-35 градусів, для того, щоб у нас дріжджі не запарилися і давали гарне бродіння. Так. Тобто не більше, не менше, бо так. Вийде на того ефекту, що потрібно. Так, так? Звичайно, так. Повинна бути тепла рідина. Молодці, ось. Так, замішуйте, давайте замішуйте. Якщо вам важко, давайте сюди, ми будемо тримайте, теж, так? Ви тримайте, а ви отак мішаєте. Тримайте з двох сторін миску, щоб вона не крутилася, так, щоб було легше замішувати. Бери двома ручками навіть цю ложку і так добре мішайте. Отак. Ви нам теж дасте замішувати цьому краю, так? Дівчата теж хочуть попрацювати. Буде, давайте сюди ближче до нас підходьте. Так, будемо приймати разом участь. Так, молодці. Давайте тепер нам помішати трохи, так? Давайте. О, чоловік взявся до роботи. Мар'яна яйця вже збила, так? Давайте ми будемо додавати. І ви будете самі додавати. Давайте тоді самі йдіть до нас. Частину яєць додаємо. І 1/4 залишаємо для змащування нашого пирога. Дайте, будь ласка, доступ, щоб ви допомагали один одному, так? Добре? Так, давайте. Додаємо яйце і частину залишаємо для змащування нашого пирога. Так, дякую. Замішуємо. Тримайте так посуд. Так, тримайте, ви будете давати жир до нашого тіста. Так, зараз ми замішуємо і будемо додавати жир. Жир повинен бути такої сметаноподібної консистенції. Щоб добре з'єднувався з нашою масою. То давайте. Вливайте, вливайте, не бійтесь. Так, да, по всій масі. Рівномірно. Беріть ложечку таку, вигортайте з посуду. Беріть ложечку, тримайте. Вигортайте, так. Так, молодці. Так, так. Наша програма агітує сім'ї на багатодітність. Дивіться, коли багато дітей, мамі навіть не треба заходити на кухню, вони роблять все самі. Поки мама прийшла, сніданок готовий. Замішуємо тісто, перемішуємо до однорідного стану. І дивимося за консистенцією. Якщо у вас тісто ще таке рідкувате, бачите, як зараз. Як зараз, так? Да, то треба ще додати борошна. Це може бути, що і за кількістю яєць, скільки ви додали, це може бути за маргарину, тому це така консистенція, яку треба регулювати. Додаємо ще борошна. Так, замішуємо тісто таке, щоб було до однорідної маси, яка буде відлипати від стінок поступово, не сильно так. Яка буде відлипати від стінок посуду і не буде липнути до рук. Тако ставити посередині, і отако, мішайте. Я ж не винувата, це вона сама така у нас справня господиня. Вона взялася до роботи дуже так, я не при чому, чесно. Отако, бачите, ви вимішуєте. От.
І воно збирається так, такою воно кулею, так? Збирається кулею, так. Зайвих рухів не треба робити, як наша зробила помічниця. Вся присипана борошно, як сніжок, так? Тепер вона не прилипне. Так, так. Але ще трошечки додати треба борошно, щоб в нас ще тісто було трошки густіше. Так. Вимішуємо. Кула, так? Вийшла куля у нас? Кулею тісто зібралося у нас, так? Стіночки посуду. Загортаємо таке тісто, і щоб стіночки були посуду чистенькі. Будемо готувати, так, робити. Так, щоб потім не мити посуду. Так, так. Ну це ж ще можна залишити півпирога, розумієте, на стінках. Нам це не вигідно, так? У нас сім'я велика, нам потрібно багато. Так, пирога, так, да, тому будемо зараз замішувати, вимішувати як треба. Тісто вже замішане. Залишаємо на бродіння на 20-30 хвилин тепле місце, накривши рушничком, щоб воно не завітрювалося і йому було тепленько. Ну а поки наше тісто зігрівається та підходить, як тут кажуть, ми з вами переглянемо недільні поради, з яких дізнаємося не рецепти кулінарії, а того, які стосуються виховання наших дітей. Залишайтеся з нами у нас як вдома. Мамин хвостик. Як часто ми так кажемо про своїх малюків, та іноді хвостики своєю невід'ємністю доводять матусь до напівістеричного стану. Що робити, щоб дитина не стала вашим хвостиком? Батьки самі собі створюють своїх хвостиків. От, намагаються їх опікувати, всюди брати із собою. Можливо, десь мама комусь не довіряє залишити свою дитину. Дитина повинна відчувати вашу любов і присутність, але знати, що у вас є свій спектр життя. Вона може з кимось залишатися, що мама теж повинна мати свій вільний час, що вона теж може зустрітися з подругами, піти до магазину, там, чи куди їй потрібно, а дитина повинна залишитися вдома. Для того, щоб розрив з матусею не проходив трагічно для малюка, не забувайте пояснювати момент розставання. Якщо мама десь іде, вона обов'язково повернеться. Тому що це, ну, свого роду такий стресовий стан дитини, вона думає, що мама покидає її. От, тому треба пояснювати. Можливо, придумати якийсь ритуал прощання і пообіцяти дитині, що вона обов'язково повернеться. Треба змалечку не боятися залишати дитину із дідусем, бабусею, з татком або з рідними. І тоді, коли дитинка буде йти до дитячого садочка, їй буде легше адаптуватися в нових умовах. Тому що вона зустрічається з новими однолітками, з новими дорослими, з новою обстановкою навколишньою. Майже кожна матуся в певний період жаліється рідним. Я навіть до туалету не можу без нього сходити. Малюк не відпускає. Для цього існує дуже багато різних засобів. По-перше, це ігрові ось такі моменти. Можна дитину забавити книжкою, можна дати олівці, фломастери, можна іграшки цікаві, зараз дуже багато розвивальних ігор. Тобто переключити увагу дитини на щось інше. І вона обов'язково свою увагу переключить. І в той час матуся може зробити свої якісь справи. Дуже корисно, наприклад, знаходячись на кухні, це теж дуже нелегка справа, мамі потрібно готувати обід чи вечерю, а дитина їй заважає, да? Хвостик завжди за нею ходить. Тут можна використати всі оті засоби, які знаходяться на кухні, можна доручити справу, допомогти щось зробити, тобто щоб дитина розуміла, що у неї теж є своя справа і вона повинна її виконати, довести до кінця, до логічного завершення. Ось з самого маличку це треба робити. І тоді матусі буде набагато легше спілкуватися зі своєю дитиною. А ми вже знову на нашій кухні. Недільний сніданок триває. Якщо хто щойно прокинувся, скоріше до нас, бо ми тут готуємося до різдвяної ночі і печемо різдвяний пиріг. Ми вже замісили тісто нашою дружньою командою. Воно підійшло, стало м'якеньке та пухкеньке. І зараз будемо формувати пиріг під керівництвом нашої Аліси Іванівни. Аліса Іванівна, що робимо?
Тісто готове, викладаємо на підпилений борошном стіл. Ділимо його на 4 частини. У нас буде 4 пирога? Ні, у нас буде один пиріг, але з 4 частин буде складатися. Приберіть ручку. Одна кулька, друга кулька, да. Третя. Щось ви таке придумали, Ліса Іванівна? І четверта. Так, тепер нам треба наша задача з цих 4 кульок розкачати кружальця такі однакові. Ні. Розкачуємо таку у вигляді сніжинки теж, так? Качаємо в один бік, потім в інший, і потім отако навскоси. Запам'ятали, дітки? Щоб у нас вийшов гарний такий кружальця. Таке кружальця рівне, кругле, так? Щоб у нас пиріг був гарний. Домовились? Отако розкачуємо. Мар'яна, йди до мене, будеш мені допомагати. Будемо разом, да, формувати. Беріть качалку, зараз кожен будете формувати по два чоловіки на одне кружальце, добре? Так, Мар'яна зараз розкачує нам рівно, да, кульку, дивіться, так розкачуємо в пласт, щоб був гарний круг такий, коло, да, вийшло в нас з вами. Так, дивіться, щоб краєчки теж були рівненькі у нас, отако розкачуйте, не спішіть, в різні боки. Так, молодці, гарно у вас виходить. Давайте тут трошечки тепер цю сторону підкачаємо, да, і вирівнюємо. Давайте я тепер трошки підправлю. Молодець. Так, тісто у нас дріжджове, воно м'яке. Якщо вам, дітки, трошечки там не буде получатися зразу, відразу рівно, то ви можете трошечки так руками надати йому правильну форму, зрозуміли? Але дайте мені ще качалочку. Воно підійшло і дуже слухняне, так? Але треба, щоб у нас краєчки були всі однакові. Після того, як ви підрівняєте коржик, теж отаку качалочку все вирівняйте, щоб ви бачили, що у вас коло було рівне. Бачите, як у нас зараз вийшло? Так, Мар'яночка, гарне в нас коло вийшло? Я буду руками. Давай, ти теж так підкачай, підрівняй вже нам краєчки. І ми будемо приступати далі до формування пирога, а дітки будуть розкачувати нам коло. Зможете, дітки? Так. Так, молодці. Давайте. Будемо перекладати. Формуємо пиріг на пергаментному папері, тому що ми з вами будемо його розрізувати і формувати відразу, і перекладати на деко, розумієте? Так, все, вистачить. Мар'ян, пласт у вас повинен бути приблизно 5 мм завтовшки. Зрозуміли, так? Да? Дітки, бачили, яке у нас коло повинно вийти? Будь ласка, зараз ви поділилися на команди, так? Да? І кожна команда у вас складається із 2 людей. Підходите, будь ласка, до столу. Мар'ян, іди до мене, ми з тобою будемо далі продовжувати формувати. Міняємося місцями, вирівнюємо коржик, щоб у нас було коло, так гарненьке, на сонечко, так, щоб воно було схоже трошки. Візьміть борошно, підпиліть стіл, тому що воно зараз прилипне. Слідуюче, дивіться, начинка у нас іде, мак, вже підготовлений, він перемелений з цукром. Ми його ділимо, начинку, на 3 частини. Отако, зараз ми його переділимо. І будемо використовувати 3 частини маку. Так, да, 3 частини маку. Першу частину маку ми викладаємо на наш корж і рівномірно його розподіляємо. Можна за допомогою лопатки, можна за допомогою ножа, як вам зручніше. Тільки обережно. Да, як вам буде зручно. Можна брати так частинами, так як змащувати, розумієте, з ложки. Тому що в залежності від макової начинки і її щільності. Вона може бути трошки така густувата, як у нас зараз з вами, да? І вона буде погано розмазуватись. То ми будемо допомагати рівномірно розподілятися. Діти, тісто любить тишину, тихо. Так, це вірно. Ти бачиш, у нас дуже-дуже велике свято, так? Не можна сваритися і голосно балакати. Горіхи теж ми ділимо на 3 частини. Мар'яночка, давай з тобою розділимо на 3 частини, рівні спочатку. Давай розділимо тако, да? Да, намалюємо границі, кордон такий, да? Зробимо тако. Третю частину, будь ласка, давайте засипаємо. Одну частинку, давайте, будь ласка, сипемо. Тако, по всьому коржику, добре? Давайте, спробуємо з вами. Так, рівномірно, да? Засипаємо горішками. Третю частину, як піца, да? У нас така буде піца, да, велика. З маком та горіхами, да? Ще такої не було, у нас буде.
Ні, ми ж з вами пиріг формуємо. Ви пам'ятаєте, що ми з вами взагалі? Все-все-все, хватить. Вистачить. Нам ще ж треба розділити на два коржика. Пам'ятаєте? У нас тут, Аліса Іванівна, треба коржики рятувати. Так, Маряночка, ну чекайте. Я зараз підійду. Дітки, все, зупинилися. Молодці. Тісто повинно бути круглим. Ви пам'ятаєте, що повинно бути коло? Так. Ви знаєте, що таке коло? Так. На що воно схоже? На м'ячик, на сонечко. Так, подивіться, ваш коржик схожий на сонечко, на м'ячик? Так. Схоже, так? Молодці, тоді. Давайте я тоді вже буду перекладати, вам допоможу. Так, так, молодці, зараз теж підійду. Накладаємо на перший шар тіста з начинкою, інший шар, другий. Вирівнюємо краї, почекайте, будь ласка. Давайте спочатку це зробимо послідовно. Дивіться, краєчки підрівнюємо. Не хлопайте, не хлопайте. Отако, бачите, тісто, воно м'яке і повинно бути рівне. Маряночка, йди сюди до нас. На цей бік. Так, вирівняли. Бачите, щоб у нас було гарне коло. Тепер, тільки коли ви вирівняли, тепер ви можете наносити начинку. Другу частину, да, ми з вами залишали. І перекладаємо на пиріг. І знову ж таки, потім, да, потім горішками будемо присипати. І рівномірно розподіляємо. Домовились? Тепер засипаємо половиною горішки. Ви пам'ятаєте, що одну ще частину треба залишити на інший шар? Пам'ятаємо, дітки? Так. Один великий млинець вийшов. Старались, а можна було просто розкатати тісто. Ну, не просто. І так, да, зараз тепер наша з вами задача розрізати його на такі частини. До краєчка ми сильно не дорізаємо, залишаємо середину цілу. Ділимо на частини. Да, поки що на 4 частини. І далі ми ще теж нарізуємо на 4 частини. Це різдвяна зірка на світі. І зараз ми побачимо, що у нас вийде з вами, так? Да? Бері. Каляки-маляки. Не дуже схоже. Схоже, це така зірка красива. Похоже на цвіток. На квіточку, да. Розвивайте своє уявлення, дітки, це дуже добре. Але сказала Аліса Іванівна, що це зірка, значить це зірка. Все. Буде зірка.
Так, тепер дивіться, коли ми з вами розрізали пиріг на рівні частини, беремо дві частинки, які йдуть поряд, і отако перегортаємо і защіплюємо тако щільно, таким чином. Зараз будемо з вами вчитися. Ви готові? Діти готові. Марина, ви вже можете починати змащувати, так? Софія буде. Чи ні? Да. Взагалі треба, щоб пиріг ще настоявся, трошечки підійшов, 20-30 хвилин, потім його змащувати треба. Але ми можемо його розпочинати, під час, поки ми сформуємо, час мине. Змащуйте, Мариша. Тримаємо дві частини, так. Отаку в долоньки, і крутіть до себе. Ага. Ще. Ще. Гарне, як зірочка, так? І краєчки сприєднуйте. Не біле, а гарне жовтеньке. Зараз? А, обов'язково. Всі будемо їсти пиріжок, так? Так. Я там вже не достаю, сама зможеш? Давай, гарний. Забувши на зіку. Власне. Звичайно. І що? Я така, ми щось малюємо. Так. Кисточка, як буде. Давайте його перекладемо на деко. Давайте. Я вам допоможу. Відійдіть сюди до мене цей бік. Я його зараз перекладу. Почекайте, будь ласка, хвилиночку. Зараз його перекладу на деко. Точно не вмірає. Так. Давайте продовжимо його змащувати, так? Рівномірно тільки. Ми в яйце додали цукру для того, щоб він під час випікання мав таку золотисту скоринку. Він буде солодкувати і краще буде запікатися. Буде такий гарний колір коричневий нашої зірочки. І скільки він буде випікатися? Випікається він 20 хвилин при температурі 200 градусів. Ну, перед тим, як випікати, ми зараз його ще залишимо на, щоб він трошки підійшло, на теж на 20-30 хвилин, щоб він трошки збільшився в об'ємі ще, розмірах. І потім ще його раз промажемо ще яйцем, бо він збільшиться в об'ємі і може вже втратити змащену поверхню. Треба буде ще його підмастити. Ну, а поки наш пиріг підходить та випікається, ми з вами переглядаємо нашу постійну рубрику «Недільний майстер-клас». Можливо, з неї ваші діти ще чомусь навчаться. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Діти, а ну скажіть мені, будь ласка, який у нас зараз місяць? Грудень. Грудень, правильно. А скажіть, яке довгоочікуване свято ми завжди зустрічаємо в кінці грудня? Новий рік. Правильно, свято Нового року. А ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване, чарівне і гарне свято. Яке це свято, Лізонька? Веселе. Веселе. А ще воно чудове, так? Радісне. Як ти, Мар'яночка, святкуєш в дитячому садочку це свято? Танцюємо. Лізонька, ти? Співаємо. Що ми робимо навкруг ялинки? Хоровод. Водимо хоровод гарний, так? А скажіть мені, будь ласка, які гості приходять до нас на свято? Снігуренька. Снігуренька ще. Дід Мороз. Дід Мороз. Сьогодні я пропоную з вами виготовити такого гарного, веселого Діда Мороза.
та загадати бажання, і щоб воно обов'язково у вас здійснилося. А будемо ми робити Діда Мороза з кольорового паперу. Для цього нам ще знадобиться пензлик, клей і наш гарний настрій. Подивіться, будь ласка, на нашого, розгляньте Діда Мороза і скажіть, що у Діда Мороза червоного кольору? Шапка. А що у Діда Мороза чорного кольору? Очі. А білого кольору? Борода. Тож борода нашого Діда Мороза буде складатися з таких білих кружечків. Так. Спочатку ми викладемо всі деталі, ті, що у нас є. Викладаю шапочку, викладаю бороду. Це буде на шапочці баламбончик. Ніс червоний у Діда Мороза, так? Після того, як ми виклали всі деталі, можемо намазувати їх клеєм і приклеювати. Коли ви будете робити Діда Мороза, обов'язково загадайте за бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ось мій Дід Мороз вже готов. А тепер, малята, я пропоную вам зробити такого чарівного Діда Мороза. Закотіть рукавчики. Закотили, молодці, приступаємо до роботи. Що, діти, загадали бажання? Загадали? Так. Лізонька, загадала? Загадала бажання? Загадала? Молодець. Ось такого Діда Мороза ми зробили. Спробуйте і ви.
дякуємо, що ми з вами приготували. Час минув. Дивіться, яка у нас вийшла різдвяна зірка. І ми можемо з вами вже її прикрашати. І будемо зараз запрошувати наших любих матусь, так, до нас у гості. Скуштувати її. Будемо запрошувати? Так. Так. Не хоче зніматися, бачите, так ми обережно пересунемо. Так, не підходьте, тільки бо гарячий. Зараз приберу все. Дивіться далі, що треба нам зробити. Наш пиріг ми зараз повинні присипати цукровою пудрою. По-перше, він буде дуже смачний, солодкий. По-друге, він буде нагадувати такий трошки сніжок, так? Сніг. Цукрової пудри набираємо невелику кількість. Уважно слідкуйте, так? Дивіться сюди. Ставимо сито над лучиком, таким променем. І отако потрошечки, бачите, отако присипаємо. Отако. Не сильно, розумієте? Якщо ви будете сильно, воно потім не буде видно цього гарного малюнка. Зрозуміли? Хто слідуючий у нас, будь ласка, підходьте по черзі. Давайте, хто у нас тут стоїть? Да. Потрошечки, обережно. Так, прикрасивши наш пиріг, ми можемо тепер запросювати наших любих матусь до нас у гості. Всі вже чекають, щоб скуштувати наш гарний пиріг «Різдвяна зірка». Він такий запашний, ви собі не уявляєте. Але перед тим переглянемо недільну афішу, з якою дізнаємося, де можна розважитись із сім'єю. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає об 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма. Театр «Ляльок» запрошує о 10.00, 12.30 та 15.00 на французький новорічний бал та виставу «Кіт у чоботях». Якщо ви ще не знаєте, чим пригостити свої родини на Різдво увечері, то наш пиріг вам стане в пригоді. Тому давайте згадаємо, що для нього було потрібно. Для смачної різдвяної зірки нам знадобляться борошно 400 грамів, яйце 2 штуки, дріжджі 20 грамів, жир 200 грамів, цукор 300 грамів, вода 200 грамів, мак 500 грамів, горіхи 300 грамів. Недільний сніданок добігає кінця, попереду вихідний, а увечері таємна вечеря, тому що сьогодні велике свято Різдва. І хочеться вам побажати добробуту, тепла та затишку вашим родинам. А за тиждень вмикайте телеканал «Миколаїв» о 9-й годині. Ми вас розбудимо, скажемо доброго ранку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.